композиція названа так, щоб привернути увагу відомою піснею Depeche Mode. Насправді ми абсолютно не enjoy this silence. Ми хочемо привернути увагу до того, що влада зараз не має права хранити мовчання і ігнорувати наші вимоги. Ми хочемо також привернути увагу світової громадськості, зокрема європейських дипломатів та посадовців, які не завжди реально, адекватно реагують на те, що відбувається, обмежуючись якимось формальними речами. Очі чому? Тому що влада не хоче бачити того, що коїться в країні, а всі останні мовчать. Зараз насправді в цей же час і в Москві така ж акція відбувається. Слова вже не мають ніякого сенсу, до них ніхто не прислуховується, і будь-які переговори не приводять ні до чого. І тривають репресії, люди помирають, людей вивозять в ліс, вбивають. І слова все одно ні до чого не приводять. Тому ми за дії, а не за слова. Ми бажаємо привернути увагу до того, що відбувається в Україні, в першу чергу світової спільноти. Це означає, що ми просимо наших європейських друзів заморозити рахунки олігархів для того, щоб народ, тобто українці, могли вести рівний діалог з нашими. Чому посольство Німеччини? Чому тут, чому сьогодні? Тому що це одна із країн, яка не підтримує, вона тільки говорить, але не чує український народ.